Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про новий виборчий кодекс та підготовку до місцевих виборів. З нами координатор громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадим Головченко. Вадим Головченко, координатор громадянської мережі «Опора» в Дніпропетровській області, має дві вищі освіти – за фахом інженер та юрист. Протягом багатьох років займається моніторингом виборчого процесу. Хобі – футбол. Вадиме, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, перше питання. Взаємно вітаю. Перше питання. Всі зараз обговорюють введення карантину в Україні. От якщо теоретично подумати, чи можливо при таких умовах відміна референдумів, виборів загальнонаціональних, місцевих? Дана ситуація, яка склалася не тільки в Україні, а взагалі в світі, дуже плачевна. І ситуація, ми знаємо, що декілька виборів в сусідніх державах переноситься, а на певний термін, наприклад, в Франції відтерміновуються місцеві вибори в декількох кантонах. І я, в залежності від ситуації, яка буде розвиватися в Україні, я оцінюю об'єктивно, що світ в даній трагедії тільки на початковому етапі. І той, що в нас запроваджений карантин, це дуже добре, що він своєчасно, я сподіваюся. Але важливо було б, наскільки громадяни відповідально відносилися до цього. Бо зараз повертаються наші трудові мігранти з Європи. А проблема головна в Європі зараз. Да? Найбільший спалах відбувається останнім тижнем. Це в розвинутих країнах – Іспанія, Італія, Франція, Німеччина. І Польща, одна із, яка, на жаль, померла, це було з Польщі, яка приїхала по туристичній путівці. І в Україні це одна із загроз може бути – пандемія по коронавірусу. Бо не можна наражати людей на певні загрози. Ну і повноцінної виборчої кампанії, перегонів не може бути. Оскільки я як фанат футболу, і ми знаємо, що вже розглядається можливість перенесення УЄФА чемпіонату Євро-2020 на 2021 рік, оскільки не всі країни ще своєчасно зможуть закінчити в зв'язку з карантином свої чемпіонати, переносяться на літо завершення. І в зв'язку з цим, цією пандемією, але в нас чергові вибори місцеві на осінь заплановані. Були різні чутки серед аналітиків, політтехнологів, політичних партій, інформація кулуарно ходила, що там провладна верхівка хотіла б, різні дати звучали, але це в основному звучало кінець серпня місяця влітку даного року. Але я думаю, що в зв'язку з такою ситуацією, скоріш всього, воно і в серпні не буде, а буде від. Якщо налагодиться ситуація, вирівнюється, а це місяця три більш-менш, а не три тижні, які є ці, це буде певне потрясіння для економіки, для політичних партій, для всіх буде це певна проблема. І я думаю, що більше прогнози, що вони повинні відбутися своєчасно на кінець жовтня місяця. Це саме одне з перспективних. Якщо вже буде велика там загроза, то я думаю, що якщо Україна не справиться своєчасно, не локалізує проблемні наші очаги, то я не відтермінування на зиму, це знову якийсь буде форс-мажор, бо коронавірус же ж повинен, кажуть, по теплу трошки зменшиться, він боїться жари, тепла і тому подібне. Я сподіваюся, що там ми в травні вже завершимо всі ці процеси. А в відповідності до кодексу нового та й попередніх законів, виборчий процес оголошується не пізніше, як за 90 днів чергових виборів. Так, до речі, от я хотів запитати наступне питання стосується того, яка процедура самооголошення дострокових чи строкових виборів і чи вона сильна різниця?
Ну, по-перше, різниця є в термінах. Дострокові вибори проводяться не пізніше, як за 60 днів оголошується. Ну, те, що мало в минулому році. Да. А чергові вибори не оголошуються не пізніше, як за 90 днів Центральною виборчою комісією. І сам виборчий процес починається не раніше, як за там дострокових там за 50 днів, а в строкових там відповідності там не пам'ятаю, здається, до за 60 днів. Uh-huh. От і в даному випадку вже мені політичні партії, ну фактично, в нас давайте відверто говорити, що певний виборчий процес фактично розпочався ще під час попередніх виборів до Верховної Ради. Вже певні кандидати, про певні політичні партії місцевого значення електорально нагадували про себе. Але фактично, якщо оцінювати, бо результати, що президентських, що парламентських минулих виборів, вони були, ну, для багатьох аналітиків, політологів неочікувано. Ну, воно, можливо, вже було очікувано за 3 місяці, але перед цим за півроку, да, рейтинги говорили зовсім інші, да, дані були зовсім інші, лідери перегонів. Ну, Юлія зовсім, Тимошенко, здається, да, звучали там інші, да, Гриценко, mm-hmm, дуже багато там голосів, хоча в результаті там його партія не пройшла і тому подібне. І ми цілої честь теж згадати. Так. І тут уже до більш об'єктивних. І в даному випадку до повноцінної кампанії ми вже бачимо, дані місцеві вибори розпочалися новим роком. Да? Це перша поява реклами, яку ніхто не звертає увагу, біг морди. Да? Ми в лапках це називаємо. 8 березня, да? Ще й досі є ці агітаційні. Хоча деякі партії вже почали свої агітаційні намети використовувати. А це законно чи незаконно на даному етапі? Якщо відбувається чи на волонтерських, чи прозоро фінансування, да, може, якщо це, бо певні партії отримали компенсації з державного бюджету за попередню виборчу кампанію, і вони можуть на договірних умовах проводити, залучати або волонтери їхніх партій, прихильники, члени партій можуть проводити певне інформування виборців, і це не заборонено, якщо немає заклику до повалення конституційного ладу і тому інше. Ну, кримінальні правопорушення. Да. І, тобто, вже розпочалось, ми ж бачимо, що як активізувалися міські голови, сільські голови, ну, типу, як вже вони там чуть ли не в шахти лізуть, самі крани не міняють, да, там, воду не відкривають і тому подібне. Тобто, я думаю, що такий соціальний підкуп з бюджету місцевих тільки буде зараз нарощуватись, збільшуватися, там будуть відкриватися дитячі садочки, там, які ремонтували 4 роки, у нас магазин ТБ з нуля до відкриття там будуються 6-8 місяців до запуску. Uh-huh. А дитячий садок, який побудований у нас на ремонті, знаходиться в місті, ну, 4 роки. І ще от не можуть ніяк запустити. Ну, ми розуміємо, що дитячі садки плануються там під певний виборчий процес влітку або під осінь. От певний запуск. А ваша оцінка цього просто як громадянина? Чи це не є обман виборця? Це не відповідально. Це не відповідально перед мешканцями міста, перед самими виборцями. По-перше, ці мами, які не є певне навантаження в нас в місті, по дитячих садках і по певних школах, по певних мікрорайонах. І якщо взяти ця мама, якби вона працювала, а не сиділа з дитиною по догляду, вона відсотки по податку заробітної плати, вона надходить до місцевого бюджету. Це більш вагоміше і більш якісніше було б певна ситуація, навіть всі клімат в сім'ї в місті. Да? Ну, наскільки це вже більше до етики самих можновладців, якими вони способами затягують той чи інший процес. Спочатку вони роблять одне, потім побудували все, ага, ми ще не купили там плити для встановлення, оказується, треба плити. А потім закуплять плити, хочуть, щоб затягнути під час до виборів, ага, та й ми меблі можемо там обновити. Тобто, такий спосіб не дуже добрий. На жаль, відбуваються певні маніпуляції під час даного руху. Так, Вадиме, перейдемо безпосередньо до теми нашої розмови. Це новий виборчий кодекс, ну, відносно вже новий, почав діяти з січня місяця цього року. Ваша загальна характеристика цього документу?
Я очікував більш якісніший, а що прозорі списки, вони будуть дійсно прозорі, але ще з попереднім... А чому вони не прозорі, що там таке? Ви знаєте, в кожного бачення виявилося різне, да? Ви знаєте, коли був попередній склад Верховної Ради, коли були різні столи, обговорення, і приймали участь народні депутати, громадський сектор, експерти, і деякі народні депутати звучали, так вони ж і так прозорі, ми ж їх перед виборами друкуємо в газетах, і виборці бачать, за кого вони голосують, або приходять на інформаційних стендах. Тобто в кожного розуміння відкритих списків було різне вимагання. Тобто, наприклад, у мене бачення – це рейтингове голосування. По-друге, один із бар'єрів, який використовується, наприклад, на загальноукраїнському рівні, ну і на місцевих, це лише використовується фінансовий бар'єр, так? А можна було ще використовувати соціальні різні бар'єри. Да? У нас, наприклад, стали депутати, які служили в інших арміях, інших держав, але не служили в українській армії. Парадокс, парадокс. А вони приймають бюджет національної безпеки, який має відношення до безпеки України. Ні, ну, з іншого боку, були випадки, скажімо, навіть у Прибалтиці, коли президентами ставали громадяни інших держав. Це кінець 90-х, здається. Ну, давайте так. Що ми хочемо побудувати, да? Якщо ми хочемо українську державу побудувати, то певний соціальний люфт повинен бути, да? Нема бар'єру, скільки раз ти можеш бути депутатом Верховної Ради, з якої кількості, да? Бо говорилися такі терміни, що там не більше 3 разів і не більше 2 рази підряд, і третій там через раз, чи коли тобі повезе, як тебе довірять виборці. Певний соціальний люфт. Він був би необхідний на рівні Верховної Ради і обласних рад. Якщо там не беремо вже місцевих, бо беремо вже якщо сільські або районні, то можуть виникати певні проблеми з професійною якістю певних осіб. Часто одні і ті самі партії, різні партії, одну і ту саму людину просять, щоб вона їх представляла. Тобто є певна проблема на місцевих рівні. Але на рівні області і на рівні Верховної Ради необхідно було б створювати певні соціальні люфти такі. Тобто в цьому напрямку. Крім цього, ну, із 17 депутатів по округах, які обралися від Дніпропетровської області, ну, це 16 від «Слуги народу» плюс один. Лише, здається, Шпенов. Один мав службу в армії, здається. А, так? От, я так не буду вже так, ну, по пам'яті я згадую, вроді, лише один. Тобто це певний вже парадокс. Тобто ми говоримо про соціальні люфти, да? Ну, бо ж зараз обговорюється про велику суму застави, яка збільшилася. Ну, вона, можливо, і неоправдана, бо виходить, що партії або кандидати, які йдуть на міського голову, вони повинні якось повернутися. Тобто ми таким механізмом, типу, ну, узаконюємо корупційну складову. Бо вони вкладають гроші в заставу, в свою компанію. І тут необхідно було б, ну, цей з бар'єрів, ну, підійти більш до нього динамічніше, не таку велику. Можливо, там розглянути ще декілька варіантів і через громадські різні обговорення. А що хоче суспільство дізнатися? І ці декілька бар'єрів, ну, обговорюється, наприклад, один із бар'єрів, ми пам'ятаємо про податки, да? Якщо ти платиш останні 5 років до державного бюджету, ми знаємо багато депутатів, один із Верховної Ради, от, наприклад, один із обранців тільки відкрив свою трудову книжку в Верховній Раді, коли його обрав. Перший виходиш, запис. Да, перший запис. Виходиш, що, а де він до цього, як отримав гроші? Невже ж він зразу зі школьної, його обрали зразу народним депутатом, виходить. Тобто і певні ці парадокси – це створення соціальні люфти. Так, продовжуючи про виборчий кодекс, у 2023 році, якщо це будуть строкові вибори, вони пройдуть за пропорційною системою. До цього була змішана, також у нас була чиста мажоритарка у 90-х. З вашої точки зору, найбільш оптимальна, якою є система для України? Ви знаєте, кожна із систем залежить, в якому форматі вона буде працювати. Мажоритарна, вона по-своєму була, мала свої плюси і мінуси. По-перше, вона мала, що кандидат повинен працювати в округі і знати персоналі, певна відповідальність, але це породжувало не
певну Махновщину і їхню, що з мажоритарниками, можна домовлятися через певні преференції на певні виборчі округи. Що ми бачимо? Політична неструктурованість також мовимо. Так. Угу. І воно себе віджило, бо ми бачили, наприклад, у 2002 рік, наприклад, погляди за партію голосують «Наша Україна», наприклад, а за по мажоритарних округах більше обирають там представників за їду. Да? Угу. І тут ситуація виходить зовсім пропорціональна і зовсім інша. І в результаті, хто має більшість, не та партія, яка більшість набрала голосів прихильників виборців, а та, що більше завела своїх мажоритарників. І тут парадокси. І я думаю, що ми зараз попробуємо під новим, і тоді об'єктивно ми можемо, коли вже буде обраний вже по новій системі, і ми об'єктивно зможемо оцінити. Але повинні більше, звісно, бути сильніші партії. На жаль, в нас партії дуже слабкі на місцевому рівні. Часто ми під час моніторингу виборчого процесу стикаємося з тим, що не всі партії можемо знайти в обласному центрі. Так, у нас дуже велике обласне місто, мільйонник, і виборців в місті понад 90 тисяч. Правлячу, до речі, можемо знайти зараз? Партію – да, але відповідальну особу – ні. Цікаво. Ми знаємо, що за наші області куратори серед депутатів Верховної Ради призначені, а хто відповідає певні ці, часто це відноситься посилання на депутатів Верховної Ради. Вони несуть відповідальність. Ну, це вже інший спосіб питання до партії, як вона визначила для себе систему розвитку. Другий момент, що у нас далі немає структуризовано партії або є, але в малої кількості, коли ми приїжджаємо в інші міста обласного підпорядкування, або райцентри. І це певна проблема. І другий момент, в кодексі не передбачено певні обмеження і реєстри. Да? От, наприклад, ми зараз побачимо, якщо в тому рік свині були багато тем про свинарчуків, то в рік криси ми побачимо багато тем про крисенят, які змінюють облік. Були в попередніх скликаннях, вони від одної партії, на ці вибори вони вже підуть, можливо, від інших партій. Зміна кольорів. Тобто відповідальність соціальна перед виборців, в депутатів немає і кандидатів. І це варто було б зазначити, якщо ти був в попередньому скликанні, то ти не маєш на слідуючі вибори від іншої партії. В 2002 році я був на одному з тренінгу депутата британського парламенту, він консервативної партії. Він розповідав свій досвід. І він розповідав, як він програв вибори, був депутатом, потім програв. І він каже, ну він дивувався наш український, що в нас можна так легенько змінити партію і знову підстати по моді і зайти знову в Верховну Раду. І він каже, я до цілий скликання працював з виборцями, не будучи депутатом, щоб доказати пріоритети своєї програми і недоліки правлячої партії, яка змінилася, щоб знову мене обрали. І його знову йому довірили виборці. Тобто він не змінив прапор під час перегонів. І це, певне, в нас соціальна проблема. От ви згадали так буквально кількома словами про заставу, яка збільшилась фактично у десятки разів кандидатів на посаду міських голів для партій, що хочуть чи бажають приймати участь у місцевих виборів. Це є позитивом чи негативом для політичної системи України? Це є єдиним бар'єром на даний момент. Ну, якщо дотримання законів переліку документів, то виходить, один з головних бар'єрів – це лише застава, фінансовий бар'єр. І це лише для депутатів, кандидатів в депутати. Багато по містах понад 90 тисяч. Нас в Дніпропетровській області таких 4 міста і обласна рада. І на міського голову. Щоб зменшити, це позитив. По якості, ну, я сумніваюся, це, можливо, негатив. Можливо, повинні інші соціальні бути ще люфти. Фінансовий бар'єр не один із головних, бо ми зразу ж говоримо що про переваги певних монополій. Ми стикнулися на певних, наприклад, місцевих ОТГ, де градообразуючі підприємства, власник, заводить певну команду, там, наприклад, елеватора, працівників елеватора, чи там агрохолдингу якогось, чи іншого підприємства, де ми чи порту, да? І фактично відстоює інтереси лише
от того підприємства. Тобто і страждає від цілому громада, а не покращується роль громади. І ці моменти, на жаль, мають місце бути. Да. До речі, щодо виборів в ОТГ, не можна спитати. Складались такі ситуації, що, скажімо, партія-аутсайдер на загальнонаціональному рівні займає перше або друге місце в ОТГ. Або кандидат-самовисуванець перемагає на виборах, а кандидат від, скажімо, правлячої партії чи популярної опозиційної не проходить. Чому так складається? Така різниця між загальнонаціональними виборами і виборами на місцях? Ну, якщо брати одні з останніх місцевих виборів, у нас в ОТГ це беремо під Городнянську. Ну, зокрема, я маю її да, на увазі. Да, да. Там ну, мене, як не місцевого жителя, дуже здивували результати. Але коли поспілкувавшись я, чого так трапилося, а місцеві жителі кажуть, а ми просто, виходить, ті особи, які від, ну, типу, якщо в рейтингу загальнонаціональних ті партії не фігурують в соцопитуваннях, а на місцевих вони доволі непогано набрали голосів, там чуть ли не під 17%, то вони кажуть, там просто були нам відомі знайомі обличчя, яких ми знали раніше по попередній роботі. І це на місцевих виборах є визначальнішим, більш вагомішим, чим прапор партії. На відміну, наприклад, якщо ми беремо на вибори Верховної Ради, де голосували не за кандидатів, а за прапор партії. Угу. От. І часто виборців питаєш, чого ви так? Ми хочемо змін, а змін вони не могли якісь там прогнозувати. Вони надіялись, давали аванс, кредит довіри. Зараз, чи воно втілюється, чи ні, виборці трішки промовчують цей момент. Але видно, що ну, в нас є певним недоліком. Певна слабка соціальна відповідальність виборців, їхня поінформованість, критерії, по яких вони повинні підходити, приймаючи рішення за того чи іншого кандидата, за ту чи іншу партію. І це ну, більше якби залежить від більш, мабуть, від громадських організацій та й взагалі там від переліку законів. Вадиме, от Опора як громадянська мережа відома в Україні, та я думаю, не тільки в Україні, в першу чергу тим, що моніторить порушення під час виборчого процесу. От чим займається Опора в міжвиборчий період, да? І чи можливі порушення виборчого законодавства в період, коли вибори не відбуваються безпосередньо? Ну, по-перше, ми зараз, наші експерти працюють з Комітетом Верховної Ради до внесення змін в кодекс в розділ про місцеві вибори. Зараз наші омбудсмени працюють над з місцевими громадами з приводу покращення якості стану виборчих дільниць. По-перше, для маломобільних груп, там, чи інвалідів, чи там людей старшого, похилого віку, щоб для них день голосування – це як вихід у світ, і як певне свято, і вони обов'язково намагаються цим скористатися. А є певні проблеми. Там, найбільш розташовані частіше дільниці – це в школах. І часто в містах – це три дільниці, і вони, кожна дільниця на різних поверхах. Перший, другий, третій поверх. І часто маломобільним виборцям тяжко добратися. Або стан приміщень, ну, де працює комісія, ну, дуже незадовільний. Нема освітлення, там, певні інші перешкоди. Щоб місцеві органи влади завчасно цьому приділили увагу, або змінили виборчу адресу, або покращили умови цих приміщень. І ми над цим, наші омбудсмени зараз працюють в цьому напрямку. Крім цього, в нас знов відновлюється моніторинг буде з травня місяця мажоритарних депутатів, ну, які як раніше ми проводили, щоб показати їхні певні напрацювання як в округі, як вони представляють певні виборчі округи. Це, якщо не помиляюсь, 17, так? Їх по області і 6 да, але, по місту. Так, да, але ми будемо із цього, ну, можливо, не всіх 17 показувати, а виберемо там пілотні пару округів, і ми будемо, наші експерти будуть слідкувати за даним напрямком. Крім цього, в нас є проміжрізні проекти. Ну, наприклад, тут ми минулий з весни, літо і аж до жовтня місяця моніторили
через певні критерії, запити, перевірка певної інформації, доступність, відкритість, індекс публічності по містах. І були певні доведення інформації, на якому місці, за якими критеріями обиралися, наскільки прозора в нас доступність в місті, порівнянні з, там, з іншими містами обласного підпорядкування, зі столицею, що надо необхідно покращити. І це один із таких вагомих критеріїв нашої роботи. От. Як готуєтесь до місцевих виборів? Ну, перше, от, це те, що робота зараз в комітеті наших експертів в Києві. І друге, це робота на місцях зараз омбудсменів. Другий момент, подаються ще проекти, пропозиції, бо одним кодексом робота ж не налагоджується. Необхідно внести певні зміни і доповнення в адміністративний кодекс, в кримінальний кодекс, більш чіткіші там за порушення виборчого процесу. І ми ці пропозиції подаємо, бо ну, тут уже все залежить від депутатів Верховної Ради, від комітету, обговорення необхідності. Ну, ми знаємо, що зараз Верховна Рада зосереджена, відклала ці зміни до по місцевих виборів, поки не розгляне земельну реформу. І, ну, на жаль, на цьому у нас зупинилася ця робота. Ну, от під час моніторингу, зокрема, порушення, чи співпрацюєте ви з правоохоронними органами, чи є зворотність? Так, зв'язок? Так. У нас дуже тісна співпраця з Міністерством внутрішніх справ. В нас вже навіть в університеті в місті Львові. Да, а, ні, у Львові, так. У Львові, так. Да, відкрито методичний кабінет, виборча дільниця. Оскільки один з важливих елементів державної влади – це вибори чи втілення конституційного права. І вийшло, що реагування якісно в нас момент цей, ну, був відсутній. І в нас під час останніх декількох виборів, по-перше, проводилися для працівників органів внутрішніх справ слідства і превенції цілий ряд лекцій. Фахівців залучались, фахівці, кандидати наук, професора з юридичних університетів для покращення реагування якості, збор певного матеріалу, щоб передати справи до суду, коли відбуваються певні порушення. Другий момент зараз для покращення втілено цілий напрямок, розділ в навчанні, наприклад, в Львівському університеті, зроблена модельна виборча дільниця, на практиці, як відбувається цей момент. От ці моменти. Так, ну що ж, я вам дякую за цю розмову, Вадиме. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з координатором громадянської мережі «Опора» у Дніпропетровській області Вадимом Головченко. На все добре. Дякую.